На Миколаївському ремонтно-механічному заводі відбулася церемонія передачі у військовій частини Збройних сил України першої партії із шести відремонтованих БТР-80. Здійснено капітальний ремонт бойових машин, і наразі техніка повністю готова до експлуатації. Вона була до мінчаші дали розібрана, от, і зібрана заново на нових агрегатах. Вона, я думаю, ще буде служити нам, ну, наприклад, 10-15 років. 5 бронемашин отримає Феодосійський батальйон морської піхоти. Один БТР надійде до розвідувального батальйону 8-го армійського корпусу сухопутних військ, що у Новограді-Волинському. Ви купуєте салон нову машину. Ваші впечатлення які? Наверное, превосходные, да? То же самое у меня, когда я вижу отличную технику и знаю, что ей предстоит работать и очень интенсивно работать. За словами директора заводу Олега Скляренка, решта 11 бронетранспортерів будуть відремонтовані протягом найближчих місяців. Після цього їх також передадуть до українського війська. Для Миколаївського заводу поки що це єдине велике замовлення від Міністерства оборони. Втім, тривають переговори щодо подальшої співпраці. У нас еще есть один заказ Министерства обороны, просто это уже не бронетанковое управление, а управление разробок называемое. Это изготовление машины связи с «Витязь». За підрахунками керівництва, реалізація таких контрактів допоможе частково ліквідувати заборгованість із заробітної плати на заводі.